Доброго вечора. На годиннику 19:00 ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Валерія Ковальчук, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події 10 липня. На об'їзній дорозі біля Хмельницького завершують ремонтні роботи. Скільки кілометрів дороги планують ще відновити цьогоріч? Суд над екс-очільником Хмельницької освіти. Крапку справі не поставили. Що вирішив суд? Археозоологічні дослідження у Межибузькій фортеці. Вчені з'ясували, на кого полювали та чим харчувалися жителі замку. На завершальному етапі ремонту ділянка дороги М-12 в районі Хмельницького аеропорту. Вона є частиною транспортного коридору Go Hagway. Інтенсивність руху автівок на добу 7 тисяч. Про це журналістам Суспільного розповів представник підрядника Тарас Чалій. За його словами, на відрізку об'їзної дороги міста Хмельницький завершено відновлення 2 кілометрів автошляху. Це дорога М-12, стрій Знаменка. Наразі тут тривають останні ремонтні роботи, розповідає представник підрядника Тарас Чилій. Все почалося з ґрунтових робіт, з підготовчих робіт, з влаштування поширень, з влаштування шарів основи, з дренуючих шарів. При ремонті даних ділянок використовувалось влаштування шару з органомінеральної суміші, з переробленого асфальту, відфрезерованого. Зараз проводиться влаштування середнього шару асфальтобетонного покриття. Тарас Чалій каже, до роботи задіяно 200 людей і 100 одиниць техніки. Додає, найбільше часу витрачається на підготовчі роботи. Була існуюча дорога, вона потребувала розширення, вона потребувала взагалі докорінної зміни основи, тому що з кожним днем ми бачимо, наскільки збільшується потік автомобілів. Це все навантаження на основу, на самий низ. Верх можна переробити, а низ переробити треба з самого початку. Зараз під нами йде 2 шари покриття вже і 3 шари основи. Починаючи від дренажного шару, шару щебеневої суміші С5, бетонного шару органомінеральної суміші і 2 шари покриття бетону. Загалом у роботі підрядника 5 ділянок загальною протяжністю близько 9 кілометрів, розповідає Тарас Чилій. Говорить, що для точнішої підготовки основи дорожнього руху застосовують досвід закордонних колег. Раніше, працюючи в іноземних компаніях, беручи до уваги їхній процес будівництва, пробуємо зараз втілювати це в нас. Можу сказати, що це дає більш кращі точні результати в плані рівності дороги, в плані вирівнювання профілів. Це за собою тягне економію матеріалів. Дорога М-12, протяжність по Хмельницькій області біля 140 кілометрів. Близько 56 кілометрів цієї дороги мають відновити у цьому році, розповідає виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Валентин Данилюк. На ділянку, яку завершують зараз, взяли з державного бюджету 103 мільйони. Ми знаходимося з вами на об'їзній міста Хмельницького, яка має протяжність 23 кілометри. Ця ділянка, цих 23 кілометри, згідно тендерних процедур, була розділена на 9 об'єктів. На 8 об'єктах на сьогоднішній день відбуваються роботи. 9 об'єкт – 270-75 кілометр. Нещодавно відбулася аукціонна процедура. ПМ-12 у нас темпи високі, і кожен з підрядників якби не порушує графіки. Підрядники працюють, стараємося якби ті темпи, які задані, якби зберегти і йти далі. За словами Валентина Данилюка, згідно державних норм, гарантійний строк служби покриття дороги складатиме 5 років. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, перебуваючи на Хмельниччині, керівник Державного агентства автомобільних доріг України Олександр Курбраков розповів, ремонт яких доріг в області в пріоритеті цього року. Поговорили, побачили, що насправді пріоритетна ділянка все ж таки на цей рік – це Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Вона повинна бути зроблена повністю. На наступний рік плануємо робити якраз повністю дорогу від Житомира до Хмельницького, привезти її в ідеальний стан. Також цього року заплановано відремонтувати 40 кілометрів автодороги 03 Житомир-Чернівці у межах Хмельницької області. Про це каже фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Додає, якщо є якісь порушення технологічного процесу, робиться припис і одразу повідомляється замовнику, і роботи тоді не приймаються.
На Хмельниччині станом на цю годину не зареєстровано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 887 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 644 особи. Зафіксовано 20 летальних випадків. Найбільше випадків захворювання на COVID-19 офіційно підтверджено в Дунаєвецькому районі – 187, у місті Кам'янець-Подільський – 145 та у Староконстянтинівському районі – 119. Не фіксували від початку пандемії захворювання на COVID-19 у Теофіпольському, Віньковецькому та Новоушицькому районах. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. До вересня залишив під вартою Хмельницький міськрайонний суд колишнього очільника освіти Хмельницької міської ради Романа Миколаєва, котрого підозрюють у скоєнні ДТП з двома загиблими та п'ятьма травмованими. Чергове судове засідання відбулося сьогодні в приміщенні Хмельницького міськрайонного суду на вулиці Героїв Майдану. Після пом'якшення карантину це було перше судове засідання, на яке допустили представників засобів масової інформації. На ньому адвокат Миколаєва Олександр Поліщук подав клопотання про зміну запобіжного заходу з триманням під вартою на цілодобовий домашній арешт. Суд його відхилив. Суд вважає за доцільне продовжити строк тримання Миколаєва під вартою до 7.09.2020 року включно. На підставі виконуючої статті 331 КПК України суд постановив клопотання прокурора задовольнити строк тримання під вартою домашнього Миколаєва Романа Дмитровича продовжити до 7 вересня 2020 року включно. Адвокат Миколаєва Олександр Поліщук зі знімальною групою Суспільного спілкуватися відмовився. Не на камеру, каже, коментарі не дозволяє давати мати Романа Миколаєва. Нагадаю, 29 травня 2018 року о 23.50 на Вінницькому шосе у Хмельницькому сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій водій автомобіля Nissan Leaf зіткнувся з припаркованим авто КАМАЗ. Унаслідок ДТП двоє людей загинуло і п'ятеро травмовано, у тому числі троє дітей віком від 8 до 11 років. Досудове слідство встановило, водій легковика Роман Миколаєв перебував в нетверезому стані. На суді Роман Миколаєв свою провину визнав, частково відшкодував моральну та матеріальну шкоду потерпілим. 30 факелоносців сьогодні зібралися на Майдані Незалежності, що в обласному центрі. На цей захід прийшли ті, хто 40 років тому несли олімпійський вогонь 22-ї Олімпіади. Тоді 332 бігуни з Хмельницького були задіяні в естафеті. Про це Суспільному сказав перший заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Віктор Флєнтін. Траса олімпійського вогню у Хмельницької області простяглася більше ніж 190 кілометрів. Віктор Флєнтін – один із організаторів сьогоднішнього забігу. Каже, події того дня пам'ятає донині, бо був одним із тих, хто ніс олімпійський вогонь. Це для нас пам'ятна подія. Сьогодні ви бачите, що зібралися люди, які безпосередньо приймали участь в естафеті олімпійського дня. Сьогодні присутні як факелоносці, так і ті люди, які супроводжували в екскорті. В екскорті в населених пунктах бігло 22 чоловіка. Чому саме така кількість? Бо це були 22-й Олімпійські ігри. Стартували сьогодні із Майдану Незалежності. Віктор Флєнтін говорить, що не випадково. Ми якраз знаходимося в тому місці, де були два заключних етапи, які проводилися в місті Хмельницькому. Тут є присутні люди, які були на самих відповідальних етапах. Факелоносець Володимир розповів, що його спортивна кар'єра розпочалась саме із Олімпійських ігор. 40 років назад мені було 20 років, я студент Хмельницького технологічного інституту побутового обслуговування. На той час чемпіон України з легкої атлетики. Мені доручили перший етап міста Хмельницького – вносити в місто Хмельницький вогонь. Мурашки по тілу. Всей Хмельницький вийшов, таке враження було. Переглядаємо зараз фотографії, це просто неймовірно. Зараз таке неможливо, мабуть. Люди не вийдуть і не будуть так вражені з таким задоволенням, з таким ентузіазмом. То незабутні хвилини, секунди.
Цей забіг – це можливість поспілкуватися із олімпійськими друзями, каже один із учасників Микола Хоружий. Сьогодні, коли мені сказали, що я маю таку нагоду тут поспілкуватися зі своїми друзями спортивними, я йшов, як завжди, на роботу і написався вірш, який присвячений цій події знаменній. «З тобою було це, кажу, душі знов свято доторкнулось, і знов я з факелом біжу, вертаюсь, мов, спортивну юність». Катерина Шевчук, Владислав Васильчик, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Археозоологічні дослідження розпочали на території історико-культурного заповідника Межибіж. Воно має показати, який побут вели та чим харчувалися жителі замку в різну епоху та види яких риб існували у басейнах річок. Про це розповіла співробітниця сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Аліна Вебер. Палеонтологиня додає, що судячи з останків, щука сягала 60 сантиметрів завбільшки. Короб важив 6-8 кілограмів. Що ще входило у раціон місцевих жителів кілька століть тому, знає Михайло Жила. Це офіцерська вежа Державного історико-культурного заповіднику Межибіж. Перший сезон тут працює співробітник сектору археології заповідника Межибіж, палеонтологиня Аліна Вебер. Унікальність археозоологічних досліджень, перш за все, полягає на тому, що ми маємо змогу визначити, якими тваринами харчувалися мешканці цього замку в різні історичні епохи, а також з'ясувати, які, власне, види риб поширені були в водоймах, в річках, бух та бужок, і які становили частину харчування мешканців замку, а також з'ясувати, на яких диких тварин полювали час від часу мешканці замку. Найбільш поширеним елементом харчування мешканців замку були, власне, корови, а також інші представники дрібної рогатої худоби, зокрема, вівці та кози. Велика кількість залишок овець, на думку Аліни Вебер, може вказувати на те, що шерсть вівці мешканці замку використовували для виготовлення вовняних речей. Особливістю саме цього замку є велика кількість решток кролів, додає науковиця. Тобто ми можемо вказати, що традиція вирощування і розведення кроликів все ж таки тут була досить поширена. Серед диких тварин найбільшу частку займають рештки лося, також дикої свині та козулі. В одиничному екземплярі були виявлені рештки оленя європейського, а також лісового ткора. Серед риб домінують рештки придонної риби сом, також хижої риби щуки, говорить Аліна Вебер. Ці риби були досить великі за розмірами, і, зокрема, щуки – це однозначно більше, ніж 60 сантиметрів, короби також до 50 сантиметрів. Рештки тварин та риб, якими харчувалися жителі замку, поповнюють його музейну колекцію, каже директор заповідника Олег Погорілець. Ми знаходили багато кісток, ну, розуміли, що це великі тварини, що це маленькі тварини, що це риба. Але визначити це могли тільки спеціалісти. І ось сьогодні у нас працюють спеціалісти з Києва, і ми тепер точно нашим відвідувачам зможемо змалювати чи написати меню, яке було і в 19 столітті, і в 16 столітті. Додає, що по закінченню палеонтологічних робіт зроблять спеціальну виставку в замку. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.